Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Вітаю вас, шановні телеглядачі, до вашої уваги програма «Формула здоров'я». Генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 00. Саме за цим номером ви можете телефонувати нам у студію і ставити свої запитання до лікаря нашого гостя. Сьогодні ми з вами познайомимося з поняттям невідкладної та екстреної медичної допомоги. І, зокрема, поговоримо про першу медичну допомогу потерпілому поза межами лікувального закладу. На мої ваші запитання сьогодні відповідатиме доцент кафедри невідкладної екстреної медичної допомоги Тернопільського державного медичного університету Ляхович Роман Мар'янович. Перше знайомство – візитка. Ляхович Роман Мар'янович народився на Тернопільщині. В 1974 році закінчив середню загальноосвітню школу. З 74 до 80 року навчався в Тернопільському державному медичному інституті імені Івана Горбачевського. З 80 до 81 року проходив інтернатуру в Волинській обласній лікарні місто Луцьк. З 81 до 84 року лікар-педіатр, головний лікар Новосілківської дільничної лікарні Заліщицького району Тернопільської області. З 84 до 85 року працював лікарем футбольної команди «Нива» Тернопіль. З 85 до 95 року лікар-анестезіолог, реаніматолог Тернопільської міської лікарні номер 1. З 1995 року до 2000 року завідувач відділення анестезіології з палатами інтенсивної терапії Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги. З липня 2000 року Ляхович Роман Мар'янович, пройшовши конкурсний відбір з працевлаштування медиків за кордоном, продовжив свою трудову діяльність лікаря-анестезіолога за контрактом у Центрі пластичної хірургії та опікової травми міста Тріполі, що у Лівії. У 2005 році, повернувшись на Україну, почав співпрацю з Тернопільським державним медичним університетом, лікар-анестезіолог товариства «Десна». З 2006 до 2008 року асистент кафедри хірургії з курсом анестезіології та урології Тернопільського державного медичного університету. У 2011 році Ляхович Роман Мар'янович захистив кандидатську дисертацію. З 2008 року і до сьогодні працює на посаді доцента кафедри невідкладної екстреної медичної допомоги. Автор 18 наукових статей, 2 винаходів, 1 посібника, багаторічний тренер-консультант бригад швидкої медичної допомоги Тернополя та області, які неодноразово ставали переможцями та призерами чемпіонатів Європи та України. Доброго вечора, Романе Мар'яновичу. Ми раді вітати вас у нашій студії. Отже, перша медична допомога потерпілому поза межами лікувального закладу. Як надати першу медичну допомогу потерпілому, який знаходиться не в лікарні, є без свідомості, і хто повинен це вміти? Дякую. Питання дуже таке об'ємне. Я би навіть почав відповідати на кінець вашого запитання. В першу чергу, звичайно, повинні надавати допомогу медики, які випадково стали свідками події не тільки в стаціонарі, там, в поліклініці, а поза межами, про що ви запитали, поза межами, скажімо, лікувальної установи. Дуже хотілося б, щоб такими знаннями, елементарними, базовими знаннями реанімаційних заходів, були надіяні ті люди, які в силу своїх функціональних обов'язків найбільш тісно стикаються з великою кількістю людей. Ну, це може бути водії, це може бути, скажімо, ті самі працівники органів внутрішніх справ, провідники вагонів і інші люди, які дійсно співпрацюють з великою кількістю людей. Але сьогодні, я думаю, наша дискусія буде, як ви запитали мене, це в цій частині цього запитання, як навчити пересічного громадянина, який може далеко від медицини, базовим принципом, таким елементарним, доступним для їхніх можливостей здійснення реанімаційних заходів. Так. Скажіть, будь ласка, якими мають бути початкові дії рятувальника? Людина, яка прийшла на допомогу, і людина, яка виявила потерпілого в непритомному стані?
Ну, я вам повинен сказати, Тетяна Івановна, спочатку треба думати про особисту безпеку. Вона має спрацьовувати безальтернативно, тому що не завжди людина, скажімо, просто на ваших очах може впасти і там зупиняється в неї серце. Також може бути ситуація більш драматична, може бути якась катастрофа, може бути якийсь палаючий будинок, де людина гине, скажімо. Може бути зовсім, малює дику ситуацію, але вона може бути в житті, коли десь електричний провід, мокро, дощ і вразив якогось там, скажімо, електромонтера чи іншу людину, яка стала випадково на цій ситуації. То, звичайно ж, ми навіть студентам залучаємо до навчального процесу на тих ситуаційних задачках, завжди кажемо, що особиста безпека має спрацьовувати безальтернативно. І ті змагання, які ми от прозвучали, ми проводимо, ми теж завжди наші команди, коли входять в зону, так званий антураж, коли ми створюємо перед початком час старт, вони завжди питають, а місце безпечне? А ми кажемо, як бачите, ми можемо створити, хтось бігає з ножем, хтось, можливо, з пістолетом. Тому, в першу чергу, безпека. В подальшому наші дії, загальне враження від того випадку. Ну, скажімо, давайте я вже придумаю ту казочку про той електромонтер. Лежить електромонтер. Можливо, якщо є можливість усунути небезпеку, скажімо, сухої ляку там підкинути від провід від нього. Да, ми можемо це зробити. Допоріз рятувальних служб. Потім, що є, які ушкодження, можливі відомі ушкодження, якась там травма, кровотеча тощо. Наступним кроком це буде оцінка свідомості. От. Ну, ми, коли будемо дискутувати в подальшому, будемо казати про те, що я чудово розумію, хто перед нами зараз слухає нашу передачу, люди абсолютно більше далекі від медицини. Тому ми кажемо, визначити рівень притомності. Чи він реагує, скажімо, на звертання, чи він реагує на дотик. Якщо немає реакції на дотик, тоді ми створюємо больове відчуття. Що завгодно, щипніть, замочку вуха, за сосок, трапециевидний м'яз. Якщо немає відповіді зі сторони рухової чи активності, чи, можливо, спілкування, значить ця ситуація розцінюється як критична. Це як мінімум глибока кома, а як максимум термінальна стадія, остання ланка, термінальний останок, і називається клінічною смертю, про що в нас, напевно, піде сьогодні мова. Далі треба починати реанімацію. Зрозуміло. Ми маємо фото. Будь ласка, покажіть нам. Роман Мар'янович, я попрошу вас нам прокоментувати його, так? Так, в принципі, тут наші гудківці, ми тут моделюємо таку ситуацію, як бачите, от двоє рятувальників умовно знайшли потерпілу. І ось вони визначають, в першу чергу, визначають, чи реагує. Інша дівчинка, бачите, зараз закинула голову, висуває щелепу для того, щоб визначити, чи є абсолютні ознаки клінічної смерті, чи вони відсутні, чи присутнє дихання, чи присутня пульсація. Якщо немає того другого, це знову ж таки є покази до початку реанімаційних мероприємств. Зрозуміло. Добре. Роман Мар'янович, ну ми говорили, мова йшла в нас про рятувальника. От чи може будь-який пересічний громадянин, людина далека від медицини, визначити абсолютні ознаки клінічної смерті? Так, оце, напевно, саме основне, про що ми зараз почнемо говорити, знову-таки звертаючись до глядачів, які, напевно, є не медиками. Хто дивиться нас і слухає. Є такий принцип CIB, є принцип ABC, це абревіатура англійської мови, слів. Ми будемо говорити більш приземлено. Якщо той самий рятувальник хоче допомогти ближньому, і він підійшов до потерпілого, скажімо, от останній момент для визначення рівня притомності, він його щипнув, реакції немає ніякої. Ніякої реакції немає. То для того, згідно сучасних вимог по базовій принципу реанімації, називається Basic Blood Support, начитується ця програма для немедиків, вона зобов'язує тільки визначити впродовж 10 секунд, недостатньо більше, достатньо цього часу, більше не потрібно, чи є дихання. Якщо відсутнє дихання, як ми це робимо? Ми потім покажемо, теж там буде фото і відео. Нахиляємося до зовнішніх дихальних шляхів, краєм ока, вуха спостерігаємо, тут оком спостерігаємо, чи є дихання, а краєм вуха спостерігаємо, чи є видих пацієнта, скажімо, по дихальних шляхах. Якщо немає дихання, це є одна з абсолютних ознак клінічної смерті, яка знову ж таки вимагає початку реанімації. Якщо ми говорили більш поглиблено, особливо тим людям, які, можливо, мають елементарні навики там по медичній освіті, є так звані парамедики, то ми ще кажемо, що є ще дві інші ознаки клінічної смерті. Це відсутність пульсації на майстральній судині. От, власне, що робить ця дівчинка. Бачите, дуже вдало це фото у нас вийшло на екран. Вона визначає, чи є дихання і чи є пульсація. Ну і зовсім складна математика, я чисто теоретично скажу, тому що, ще раз скажу, нам, не медикам, ну тим людям, які дивляться нас, напевно, не зроблимо поняття, що таке вузькі, широкі зінички. Але це ще одна ознака
Третє – ознаки абсолютної, ознаки клінічної смерті. Тобто, чи є дихання, чи є пульсація. Справа, так? Треба доктору. Так, справа і зліва – це є бокові поверхні. Так, це є там, де знаходиться сонна артерія, магістральна судина. Фатальною помилкою буде, коли ми будемо ставити пальці на периферичну судинку, десь там, і думати, що це є пульсація. Це може бути власна пульсація, яка може помилково бути розцілена як пульсація потерпілого. Тільки магістральні судини, безумовно. Тільки на шиї, так. І оце ланцюг виживання. Поясніть, так, будь ласка, Тетяна Іванівна, це ланцюг виживання, він має просто, так ви знаєте, знаменитість в чому по всьому світі. Тому що ця абревіатура розтлумачує всі дії догоспітальної реанімаційної допомоги. Що це означає? ABC, це означає, що ми забезпечуємо прохідність дихальних шляхів, так. Визначаємо BRIS, чи є дихання, C-circulation, чи є кровобіг. Те, про що ми тільки що з вами говорили. Так. Потім. Звичайно, на цьому етапі, напевно, людина повинна була викликати швидку. Так. Поки вона викликає швидку, ну от зараз я не бачу наступного. Так, дякую. Ланка, це є СЛР, це серцева легенева реанімація. Якщо так. Можна повернутися до цього самого фото, якщо можна. Якщо не можна, я прокоментую далі. Будь ласка. По-дальшому, літери АЗД означають автоматичний зовнішній дефібрилятор. Тетяна Іванівна, і для вас всіх глядачів звертаю увагу, що в сучасних розвинутих країнах, а я вважаю таку Польщу, наші сусіди, ми дуже часто буваємо там на навчаннях, конференціях тощо, там в будь-якому супермаркеті, гіпермаркеті, на стадіоні, в церкві, в костьолі, де в аеропорту знаходяться автоматичні зовнішні дефібрилятори. Ось ця абревіатура АЗД. Що це означає? Це означає, що будь-який не медик, вкотре повторюю вже, може підключити цей дефібрилятор. Він сам дає інструктаж приклеювати два електроди, і тільки одна команда нажати кнопочку «Розряд», він сам виконає всю маніпуляцію одну за одною. Позитивною рисою, фантастично позитивною рисою дефібрилятора є те, що він не має права на помилку, він не помилиться. І цілком уверено, що чиє життя буде врятоване. Перший варіант, що відновлюється в діяльності, або інший варіант, не приведемо цього пацієнта до призу швидкої в соціальну, а що гірше, біологічну смерть. Далі швидка медична допомога, так? Далі швидка медична допомога. Ви знаєте, ну, якщо би взяти оцю абревіатуру всіх цих ланцюга виживання, переставити в реалії нашого сьогодення, то, на жаль, я міг поставити би, ну, на жаль, хрест поставити на АЗД, на дефібрилятор, тому що, на жаль, нас їх немає, особливо на периферії. І тому швидка медична допомога, я теж ставлю знак питання, не завжди і швидка має дефібрилятор. Цю проблему я чудово знаю, тому що ви знаєте, що наша кафедра знаходиться на базі Центру екстремедичної допомоги медицинних катастроф. Ми щодня спілкуємося з головним лікарем. Цей прилад, він є ж він дорогий. Він дорогий, але він конче необхідний. Але коли ми, може, заведемо мову про ті організаційні моменти, які торкнулися швидкої, можливо, я скажу, що там є позитивні добре. Також. Ми розглянемо штуки, це так. Докладніше. Добре. Далі швидка медична допомога. І далі оце комплексне післяреанімаційне лікування. Це пацієнт, де ми маємо надію, що він вижив. Тут теж це можна... Це в лікувальному закладі. Це вже ми, швидка допомога, везе його в лікувальну установу. Теж виникає знак питання, а чи, якщо цигланок немає, чи можна цього пацієнта надіяти, що він виживе? Так що це проблема. Наші точки, ну, скажімо, скрута, матеріальна скрута, вона відчувається без сумніву. Зрозуміло. Шановні телеглядачі, я нагадую вам, що у прямому ефірі програма «Формула здоров'я». Сьогодні мова йде про першу медичну допомогу потерпілому поза межами лікувального закладу. Гостем нашої студії є доцент Тернопільського державного медичного університету Роман Мар'янович Ляхович. Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43-39-00. Будь ласка, приєднуйтесь до нашої розмови. Роман Мар'янович, непрямий масаж серця і штучна вентиляція легень. Коли проводять реанімаційні заходи потерпілому один або два рятувальники, як це правильно проводити? Розказую, шановні колеги. Ну, почну трошки здалека, так, дуже лаконічно, що зараз всі ті медики, які працюють, скажімо, пацієнтами, де потенційно може бути якийсь загрозливий стан, працюють за клінічними протоколами з медицини невідкладних станів. Чому я про це сказав? Я сказав про це, що ніякі протоколи, ніякі підходи так часто не змінюються з цих всіх медичних невідкладних станів, як, власне, реанімаційні заходи. Постійно вдосконалюються. Зрозуміло чому? Тому що летальність велика, люди помирають. Статистика жахлива. На сьогоднішній день, щоб ви знали, з 10 пацієнтів, яким проводиться реанімація, виживають ледве двоє, 8 помирають. Це дуже багато проблем. Але смуток в тому, що з тих 8, 6-7 помирають поза межами стаціонару. Ось де тема нашої сьогоднішньої дискусії. Тому на сьогоднішній день для всієї категорії пацієнтів, крім дітей новонароджених і грудного віку,
співвідношення натискань на грудну клітку, ну, кажуть, трошки зараз не на масаж, це кажуть, більше тишного натискання, компресія. Але я думаю, що пересічний громадянин розуміє, що масаж для нього асоціюється з масажем. Дійсно, масаж мається на увазі на те, що він натискає, а не гладить там по грудній клітці. Тому ж співвідношення масажу до вдування повітря, штучна вентиляція легень, має бути 30 до 2. І ті, хто нас дивиться, можливо, пригадують ті інформаційні джерела, які їм подавалися колись, що 15 до 2 двома рятувальникам, 5 до 1 одним рятувальником. Чому 30 натискань? І ці питання задають нам не тільки студенти, задають нам ті люди, де ми читаємо лекції, проводимо заняття. Ми пояснюємо, що лише з 20-го, з 25-го натискання, чи хочете слово масажу, ми досягаємо такого мінімального, але адекватного перфузійного тиску, коронарного тиску, який, власне, подає нам не тільки кров, але і кисень для центральної системи, яка найбільш вразливої гіпоксії, і 25% серцевого викиду достатньо, щоб цей пацієнт продовж тривалого періоду часу не переводився знову ж таки в стан біологічної смерті, щоб він жив. Тому і зробили наголос на частоті натискань. Наступне, є єдина категорія, дозвольте, я завершу, це дітки новонароджені грудного віку, там співвідношення може 15 до 2. Зрозуміло. Нам телефонують, Роман Мар'янович, мусимо відповідати. Я перепрошую, що я перебила вас. Будь ласка, ми вас слухаємо. Ваше запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Я людина без медичної освіти, і мене цікавить наступне запитання. Скажіть, будь ласка, шановний Романе Мар'яновичу, якщо я буду проводити реанімаційні заходи поза стаціонаром, відповідно, і внаслідок моїх невірних дій людина помре, чи нестиму я якусь юридичну відповідальність за свої дії? Дякую. Ну, можу заспокоїти колегу, тим більше вона не медик, ніякої юридичної відповідальності вона не буде нести. Тому що я можу сказати таку схожу фразу, постулат: краще робити щось, ніж не робити нічого. Я сказав статистику, яка вона жахлива. І знаєте, я як доцент, який знаходиться на базі швидкої допомоги, нарідко мені попадають на рецензії карти виїзду, це основний документ юридичний, який регламентує діяльність швидкої допомоги, деколи боляче читати ті рядки, коли швидка допомога приїжджає і констатує біологічну смерть. Тобто людина помирає. Про що мова? Мова про те, що швидка, як би вона швидко не їхала по наших дорогах, на жаль, вона не завжди може бути швидкою. Тому що, скажімо, відверто, десь я на емоціях зараз скажу, але відношення наших водіїв до швидкої, я скажу відверто, грубо, але може правдиво, це є хамське відношення, абсолютно тотальна неповага. Вони не знають двох основних правил. Коли їде швидка, ззаді них, наче вони повинні пропустити дорогу. Це перший один закон. Інший, коли дійсно є сирена, і не дай Бог, там вже дійсно мигалка, зупинися, дай дорогу. Тому що асоціювати повинен кожен одну думку, що сьогодні це йду до кого, завтра до мене. Розумієте? І коли під'їжджає швидка, констатує біологічну смерть, запитують, ви що зробили? Ні, ми нічого не робили. А може бути натовп людей. Ви пригадуєте, минулому році ми тут були в студії, коли померла дівчинка 27 років, 2 роки тому, перепрошую, час летить стрімко, десь коло Анастасії. Я теж озвучував у прямому ефірі, ми були з професором Гудимою, сумну картину. До приїзду швидкої ніхто нічого не робив. Аж потім, десь на 7-8 хвилині, прибігли два працівники, медики з поліклініки МД, але фатально час був втрачений. Клінічна смерть небезмежна, 4-5 хвилин. Допомагати потрібно. Потрібно, без сумніву. Добре, нам телефонують, так? Запитувала. Є дзвінок. Доброго вечора, ваше запитання, будь ласка. Доброго вечора. У мене одне питання. Я чув, що, власне, потерпілим, які тонуть в морській воді, тобто в солоній воді, потрібно надавати якісь інші реанімаційні заходи, ніж людям, які тонуть в прісній воді, ну там в річці чи в озері. Це правда? І чи які тоді треба надавати їм, власне, заходи? Ну, я не буду вас питати, чи ви медик, але ви задали достатньо хороші професійні питання. Дякую. Без сумніву, початкові дії будуть відрізнятися. Тому що на простому рівні, скажу, студентами, звичайно, ми займаємося набагато глибше. Що таке прісна вода, скажімо, наш Тернопільський ставок і там, скажімо, Чорне море. Так? Вода річкова чи нашого ставка, вона має таку так звану, є поняття про осмолярність. Тобто рідина, яка має вищу концентрацію, тягне ту до себе, яка менше. По відношенню до плазми крові, наша прісна вода, нашого ставочка буде гіпоосмолярна. Отже, вона попадає не в дихальні шляхи нікуди, вона в першу чергу попадає куди в судинне русло. Створюється так звана гіпервалімія, там збільшення об'єму циркулюючої крові і достатньо 1,5 літра цієї води з нашого ставу, щоб у цей потерпілого, чи хто там втонув, зупиняється серце.
Морська вода, навпаки, має градієнт концентрації вищу, і вона захоплює рідку частину крові, створюючи альвеолярний набрик. От, власне, відмінності в тому, що якщо маємо прісну воду в Тернопільському ставі, не потрібно будь-що піднімати за ноги, витрисати. Води не буде. Водорості на мул і трошечки в шлунково-кишковому тракті. Тоді як морська вода вимагатиме, якщо ви не можете підняти, скажімо, мужчину 120 кг за ноги, звичайно, то хоча б створити так зване дренажне положення, перехилити через коліно, якась частина води витече. І потім, до речі, колега запитав, сценарій початку реанімації дещо відрізняється, оскільки, як правило, при утопленні більше превалює первинна зупинка дихання, окрім синкопального утоплення, коли зупинається серце, то в цих варіантах перед початком класичного сценарію 30 до 2, що я казав, натискання і вдування, зробіть, забезпечивши прохідність, про що я сказав вище, 5 реанімаційних вдихів. Плюс-мінус, 3-5, це неважливо. Впевніться, що є безшумна екскурсія грудної клітки, піднімання, випускання, що ви дійсно забезпечили прохідність, і якщо немає, буває, що навіть може бути позитивна відповідь зі сторони організму на ваші вдування. Якщо ж немає, класичний сценарій реанімації. Дякуємо вам за дзвінок. Роман Мар'янович, реаніматор під час натискань, про що ми говорили, на грудну клітку, зламав ребра. Чим це загрожує потерпілому? І чи можна розпочинати непрямий масаж серця потерпілому із зламаними ребрами? З кінця скажу, можна. Знову ж таки, те, що я казав на початку, щось потрібно робити. Ну, знаєте, з якої точки зору оцінювати, давайте так скажемо, про моделі кінцевого результату. Може бути успішна реанімація, і навіть на другий день вам показують там рентгенівські снімки, кажуть, ви зламали ребра. Наступне питання, а де ж пацієнт? А пацієнт читає газету. Ну, давайте, подяку чекає, напевно, правду ж якусь. Ну, логічно, зламав ребра. Інша ситуація, коли пацієнт помирає, і десь там, можливо, скриття показує, що один з механізмів смерті, це може бути ті самі зламані ребра, це є ускладнення. Але, знову ж таки, кажу таку розхожу фразу, яка побутує в реаніматорів, ті, що роблять реанімацію, і в реаніматологів, я в минулому реаніматолог, краще живий пацієнт із зламаними ребрами, аніж мертвий з цілими. Для того, щоб мінімізувати переломи ребер, власне, і перенесли локалізацію рук, можливо, там буде у нас ще фото, з нижньої третини грудини, там два пальці були вище, мечеподібного паростка, строго на середній третині грудини. Лікті розігнуті, масаж, хай за слово масаж вживаємо сьогодні, виконується масою тулуба реаніматора, пальці не торкаються до ребер, ну і від співвідношення має бути не менше стане тискань на хвилину. Я пригадую свої практиці, коли я починав ще роботу анестезіолога, реаніматолога в першій міській лікарні, мій старий завідуючий Микола Антонович Пославський вчив нас, хлопці, якщо ви не зламали два ребра, то ви не провели правильну реанімацію. Ну, по суті своїй, все-таки зламані ребра – це ускладнення. Але це не повинно слугувати зупинкою до того, щоб ми цю реанімацію дійсно припиняли, нічого не робили. Зрозуміло. Як діяти, якщо неприємно вдувати повітря з рота в рот? Роман Мар'янович, чи існують альтернативні способи здійснення штучної вентиляції легень на етапі надання першої медичної допомоги? Да, дивіться, я вам приніс тут студію альтернативу. Це є такий disposable CPR, це є такий бар'єрний пристрій, я його взяв, який, звичайно, унеможливлює перенос інфекційного захворювання через дихальні якщо шляхи. Якщо його немає. Без сумніву, я хотів сказати, ми ж не можемо гіпотетично передбачити, що зараз буде потерпілий, якому робимо анімацію, на вулиці ми носимо з собою ці бар'єрні пристрої. Що кажуть рекомендації Європейської ради ресуситації, власне, для базових реанімаційних заходів, для нас, для немедиків, в першу чергу. Вони кажуть так, якщо вам огидно, а може бути огидно. От недавно колись в мене була дискусія з студентом-іноземцем, який сказав, ви знаєте, ну, англійською мовою теж слово є безхаченко. Я знайшов на вулиці вашу бомжиху, скажімо так, як є. Вона в стані клінічної смерті. Я розумію, клятий Пократа має міжнародний статус, в тому числі в мене там в Сірії. Але мені огидно дихати рот до рота, і я, бравши носову хусточку, наражаюся на небезпеку захворіти інфекційним захворюванням. Відповідає я, відповідає ця рекомендація, якщо огидно, не проводьте. Проводьте тільки натискання на грудну клітку. Тому оцей початок, пам'ятаєте, ми показували ланцюг абревіатури, цю ABC, зараз переформатований. Зараз починається з компресії грудної клітки. Масажу, масажу, масажу. Безперервного масажу. Давайте ми ще подивимося. От ось фото, це той бар'єрний пристрій, який я, в принципі, подібний приніс. Бачите, метод рот до рота. Є два шляхи. Ну, етичний термін не рот в рот, звичайно, а рот до рота і рот до носа. Чому деколи буває рот до носа, коли там, не дай Бог, якась травма, механічне ушкодження в ротовій порожнині, надірваний язик, кровотеча, переходять до вдування рот до носа. Дітки маленькі, звичайно, охоплюємо рот і ніс, це зрозуміло. Зрозуміло.
Добре, продовжуємо нашу розмову. Шановні телеглядачі, нагадую вам, що ми у прямому ефірі. Наш телефон 43 39 00. Приєднуйтесь, ми ведемо мову про першу медичну допомогу потерпілому поза межами лікувального закладу. Роман Мар'янович, скільки часу триває клінічна смерть і що відбувається в цей час в організмі людини? Можна відповідати дуже спрощено, тому що як я буду говорити зараз такими великими високопарними, значить, висловами медичними, то напевно населення не зрозуміє. Абсолютно ми ні. Працюємо для дуже, глядачів. Так, тому я кажу дуже просто. В умовах нормотермії, такої звичайної температури, 4-5 хвилин. Що ми вважаємо? І взагалі для чого ми починаємо реанімацію? Щоб ви зрозуміли, бо дехто каже, відновити серцеву діяльність. Це важливо. В першу чергу, навіть термін заживається не серцево-легенева реанімація, а серцево-легенева та мозкова реанімація, або серцево-легенева та церебральна реанімація. Тобто мається на увазі, що наші зусилля в перші секунди і хвилини, звичайно, спрямовані на те, щоб забезпечити кору головного мозку киснем, скажімо, центральну нервову систему, де є найбільш така розумна, але вразлива ділянка структури на одиниці, це нейрони. Вони безповоротно гинуть в стані гіпоксії, відсутності кисню. І тому, власне, 4-5 хвилин без належної, без своєчасної або неякісної реанімації приводять до того, що ці нейрони гинуть. Я в своїй практиці, ну, безліч разів, я пригадую, деколи повторюсь, як я кажу, що Віктор Андрійович Ющенко казав, що ці руки ніколи не крали, правда ж так? Я пригадую і кажу, що ці руки сотні разів проводили реанімацію. Тут і за кордоном, де я працював, десь мають гіркий досвід, і були успішні реанімації. І мав випадки, коли ми оживляли, відновлювалися цю діяльність на 40-50 хвилині, але мозок безповоротно загинув. Ми мали пацієнта в стані соціальної смерті. Це дуже сумно. Це так звана громадянська смерть, тому що це вже є, вибачте, ну, не громадянин, це просто вже істота. Це дуже сумно. Це ще називають наші нейрохірурги паличний синдром. Тому так важливо кожна секунда. Кожна секунда. Оті 5 хвилин надзвичайно важливі. Так. Які ознаки вказують на ефективно проведені реанімаційні заходи? І як діяти в подальшому рятувальнику до приїзду швидкої допомоги? Ну, я переживав ці приємні хвилини, повірте мені. Може, тому я люблю свою професію. Вже тепер не з точки зору практика, а вже як викладач згадую. Це приємні моменти, повірте мені. Можливо, за це подобається мені анестезіологія, реанімація. Відновлення дихання, звуження зіничок, переживіння шкірних покривів, появу пульсації, спочатку, знову ж таки, на тій магістральній судині, чи стегнові, чи ті самі, що ми показували, сонні артерії. От. Подальшому з'являється тиск. Що має зробити рятувальник? Він має ствердити, що дійсно воно є. Знову таки зупинити ту реанімацію. Якщо бачить, що десь там появляється дихання чи, можливо, пульсація, він повинен знову таки зупинити реанімацію, покласти пальчики на сонну артерію, нахилитися дихальних шляхів і визначити в 10 секунд. Потім просто арифметика помножити на 60, так же ж, і побачить, скажімо, дихання 16. Ну, в принципі, це адаптовано до фізичних параметрів. Можливо, буде частий пульс. Нічого страшного, але він є. І з нетерпінням очікувати на швидку медичну допомогу. Якщо може бути варіант, скажімо, що пульсація є, сердечко б'ється, а дихання буквально там на хвилину 5-6 і знов синіє, будь ласка, проводьте тоді такому моносценарію реанімації, проводьте тільки штучну вентиляцію легень, тому що знову посиніє і знов зупиниться серце. Зрозуміло. Інший випадок. Коли слід зупинити реанімаційні заходи, якщо потерпілий не приходить до тями? Тобто, які існують ознаки біологічної смерті, що їх може констатувати не медик? Тетяна Івана, сумне питання задали ви от під вечір, так? Ну, скажу, це дуже сумно і дуже трагічно. Ми кажемо, коли ми зупиняємо реанімацію. Можна відповісти так, на доспітальному етапі. Юридична складова превалює в моїй відповіді. Реанімаційні заходи проводяться до приїзду швидкої медичної допомоги. Але якщо швидка нікого не поїде, ну, я малюю абсолютну ситуацію. А чому б ні? Ми поїхали на пікнік, не дай Боже, звичайно, немає покриття, мобілки немає і ніякого зв'язку немає. Доки проводити реанімацію. Ну, в першу чергу є так звані ранні ознаки біологічної смерті. Не знаю, чи вони зазубілі будуть не медикам, але скажу, от ми маємо нашу зіничку, ми маємо око, так воно виглядає в горизонтальному положенні. Коли ми надавлюємо на нього, воно розповзається в виді еліпса вертикально. Так званий відомий симптом котячого ока. Майже 100% випадків, я бачу в своїх практиці таких пацієнтів. Буде блисіти рогівка, теж ознака ранні, ознака біологічної смерті. Але домінуючим чинником для постановки такого страшного діагнозу є фактор часу. Якщо впродовж 25-30 хвилин, а повірте мені, 30 хвилин реанімації, має на увазі масажу, це колосальна праця, це фізично виснажлива праця, помножена відповідальність, тому що перед тобою людина, яка одною ногою на тому світі, твоїх вдалих дій
залежить її життя. Що може бути серйозніше, правда, в житті цього рятувальника? Так от, я вам повинен сказати, що навіть на тих змаганнях і всюди прописано в протоколах, одна людина більше 2 хвилин кваліфіковано, грамотно, якісно масаж не може проводити. А уявіть собі, що ви лишилися наодинці з тим потерпілим, така людина буде приречена, на жаль. Романе Мар'яновичу, ви сказали ранні ознаки біологічної смерті. Це означає, що існують ще й пізні? Існують пізні. Існує це зниження температури тіла, поява таких п'ятин Ляше або трупні плями. Ну, вибачте, запах, це зовсім пізніше. Вони йдуть одні за одними. Але перше це є котяче око, суха рогівка, і ще раз кажу, домінуючий чинник факту часу. Я вам скажу прецеденти, і я думаю, вам це повинно бути цікаво, Тетяна Івана, і нашим глядачам. Холодна водойма, холодне середовище, враховуючи зменшення, скажімо так, метаболічних процесів загибелі тих нейронів, подовжує час реанімації. Є випадки, коли реанімували людину на 40-50 хвилині з повноцінними, скажімо, мозгами, скажімо так. І ми колись були на телебаченні передачі «Зона ризику», і там працівник МНС привела дуже приклад цікавий, коли 2 роки тому хлопчика 9-річного, який катався десь на ковзанах, десь у ставочок поблизу нашого міста Тернополя, він втонув 8 хвилин під водою. Рятувальники провели по всій прийому реанімації, забезпечивши прохідність дихальних шляхів. На сьогоднішній день цей хлопчина ходить в школу. Нормально, абсолютно. Хороша, з нормальними мозгами ходить вчиться в школі. Показовий випадок. Я думаю, що вони герої. Безперечно герої. Безперечно герої. Наразі я вам дякую. Нашим глядачам нагадую, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медикус». На каналі ТВ4 час реклами, але спершу рубрика «Сучасна діагностика», після чого ми повернемось у студію і продовжимо нашу розмову про першу медичну допомогу потерпілому поза межами лікувального закладу. Не перемикайте. Сучасна діагностика представляє лікувально-діагностичний центр «РУМЕД-Т». Здоров'я починається з діагностики. Вітаю вас, дорогі наші телеглядачі. Сьогодні в програмі ми поговоримо з вами про герпес. Герпес – це одне із найдавніших інфекційних захворювань, котре було ще досліджене в Древній Греції. Древні греки називали герпес, що в переводі означало «повзучий». Чому, оскільки вони побачили саму структуру, коли висипка герпесна навколо губів, так, що вона може мігрувати з одної площини в іншу. І від цього пішла назва герпес. Герпес існує на сьогоднішній день 8 типів, котрі є досліджені вченими. Перші 3 типи герпеса є надзвичайно поширеними. Перший тип герпесу проявляється у вигляді висипки в області губ. Другий тип герпесу – це є інфікування сечостатевої системи. Третій вид герпесу призводить до повітряної віспи та інших проявів. Та на сьогоднішній день є досліджений надзвичайно небезпечний 6-й тип герпесу, оскільки учені деякі вважають, що це є основним чинником так званого синдрому хронічної втоми, котрий понижує опірність організму, понижує імунітет, і внаслідок цього в організмі людини починають розвиватися різні захворювання, і людина стає сприйнятною до різних інфекцій. Чим є небезпечний герпес? Герпес є небезпечний тим, що людина, якщо вже ним інфікувалась, то це інфекція, котра перебуває в організмі людини протягом цілого життя. Це захворювання, котре не виліковане. І знову ж таки, це захворювання, коли не потрібно бити у сполох, і це не є вирок. Герпес може перебувати в організмі людини у стадії хронічній, так, і у стадії сну протягом цілого життя і ніколи себе не проявити. Проте є небезпека того, що у разі потрапляння в організм якоїсь іншої інфекції, навіть грипу чи навіть банального ГРВІ, герпес може дати рецидив, що призведе до ряду інфекційних захворювань, зниження опірності організму і до ряду небезпечних симптомів. Герпес, як правило, передається 2 шляхами. Перше – це побутовим шляхом, так? Тобто предметами спільного побуту та іншими. А також найпоширеніше – це все-таки генітальний герпес, котрий передається статевим шляхом. Герпес є небезпечним тим, що він, коли перебуває у процесі рецидиву, може уражати
різні системи організму людини. Може призводити до збою роботи організму. Може призводити до різних інфекцій, до різних захворювань. Особливо генітальний герпес є надзвичайно поширений. Він є небезпечний тим, що він уражає в першу чергу це сечостатеву систему та нирки. І особливо тут потрібно звернути увагу, що герпес, якщо перебуває в рецидиві, він може призводити до онкології шийки матки в жіночому організму та до онкології простати у чоловіків. Варто звернути увагу особливо жінок, тому що герпес є небезпечний тим, що в організмі вагітної жінки інфікується не лише організм жінки, так, і уражається, а також організм дитини, котрий герпес потрапляє в організм дитини через плаценту. Чим є небезпечний? Оскільки герпес під час вагітності може призводити до завмирання плоду, до викиднів, а також вже на пізніх стадіях може призводити до смерті дитини після народження, а також до різних патологічних вад. Отже, основні фактори, котрі сигналізують про інфікування організму людини герпесом, це значне підвищення температури тіла, висипки, а також запальні процеси в сечостатевій системі. І саме в цей період надзвичайно важливо пройти лабораторні дослідження на визначення наявності герпесу в організмі людини. І в цей період надзвичайно важливо звернутися до лікаря та приступити до лікування. Проте варто зазначити, що герпес є невиліковною хворобою. Він протягом цілого життя перебуває в організмі людини. І надзвичайно важливо, щоб герпес вже в разі інфікування організму, щоб він перебував у стадії все-таки сну. Шановні тернополяни, я закликаю вас хоча б двічі на рік проходити лабораторні обстеження на наявність герпесу в вашому організмі. Наша лабораторія проводить дослідження на герпес та на інші творчі інфекції, котрі є небезпечні для організму людини. Міцного вам здоров'я! Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «РУМЕД-Т». Здоров'я починається з діагностики. Ми продовжуємо програму «Формула здоров'я». Генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії ока «Медіку». Сьогодні ми знайомимося з поняттям невідкладної екстреної медичної допомоги і говоримо про першу медичну допомогу потерпілому поза межами лікувального закладу. На мої ваші запитання відповідає у прямому ефірі доцент кафедри невідкладної екстреної медичної допомоги Тернопільського державного медичного університету Роман Мар'янович Ляхович. Телефон прямого ефіру 43-39-00. Будь ласка, приєднуйтесь до нашої розмови. Роман Мар'янович, під час реклами телефонував глядач. На жаль, він не міг чекати так довго і залишив запитання для вас. Перша медична допомога при ураженні електричним струмом. Що потрібно робити, чого не можна робити? Будь ласка. Добре, хороше питання. Я скажу так, що пам'ятаєте нашу дискусію. Тут уже, знову ж таки, особиста безпека. Те, що ми казали. Якщо місце безпечне, якщо це сталося на ваших очах, є таке поняття про види зупинки кровобігу. Ну, знову ж таки, ми говоримо зараз не медиками. Але електричний струм частіше всього викликає зупинку серця в фазі фібриляції шлуночків або так званої шлуночкової тахікардії. Тому в перші секунди перед початком реанімації потрібно здійснити так званий прикардіальний удар. Це називається удар кулака з висоти 20-30 см різку ділянку середньої третини грудини. Ще називається, ще, до речі, поняття про називається ще механічна дефібриляція. Тобто без дефібрилятора, бо де ж дефібрилятор у нас на вулиці сталася така ситуація. Цілком вірно, що цей удар, який збуджує там порожнини серця, може відновити серцеву діяльність. Ну, в медицині є такий відомий синдром Адамса-Стокса, коли ударом кулака рефлекторно відновлюють реанімацію, відновлюють серцеву діяльність без проведення важкої виснажливої реанімації. В іншій ситуації, якщо не дало це ефекту, той самий сценарій заняття. Тільки забувати треба про такі закопування в землю, це все архаїчні речі, вони абсолютно адекватні. Класична реанімація. Зрозуміло. Чи передбачено навчання з проведенням кваліфікованої серцево-легеневої реанімації для немедичних працівників, тобто людей, робота яких пов'язана з великою кількістю людей? Я маю на увазі рятувальників, працівників органів внутрішніх справ, провідників поїздів, водіїв.
Будь ласка. Так, так. От на початку дискусії я так стенографічно сказав про це. Передбачені і юридично затверджені накази от, від міністерства, не тільки охорони здоров'я, надзвичайні ситуації, МВД, наприклад, нам вже дзвонять працівники ДАІ і кажуть, давайте, вчіть нас, тому що від нас вимагається сертифікат про те, що вони пройшли базову підготовку по першій медичній допомозі. Там 42 години, це колосальна програма. І я, спілкуючись з директором центру допомоги Михайлом Джусо, отримав інформацію, яка дуже цікава буде. Він сказав, що буквально з листопада місяця є створений юридично створений навчально-тренувальний центр з залученням нас, викладачів, разом з практичними лікарями, досвідченими швидкої, будемо вчити, в першу чергу, водіїв швидкої, працівників ДАІ, інших служб, які мають відношення до цих справ, наприклад, і саме рятувальників, основам першої допомоги. Це дуже потрібно. Добре. Тепер давайте перейдемо до студентів. Як реалізується програма із засвоєння студентами сучасних алгоритмів з виконання реанімаційних заходів? Чи використовуються при цьому манекени, муляжі, необхідне медичне обладнання тощо? Як це відбувається з людьми, дякую які запитання. Навчаються в медичному? Дякую, дякую. Хороше запитання. Тетяна Івановна, наш університет першим в Україні, з ініціативи нашого ректора, члена кореспондента Академії медичних наук, професора Леоніда Якимовича Ковальчука, ще 6 років тому ввів цей курс медичного рятівництва. Тепер вже доганяють інші вищі учбові заклади, в тому числі і Київ, Харків, Донець, прогресивні, здається, такі міста, і створюють так само оці самі курс на базі кафедри невідкладної екстреної медичної допомоги. Тобто це існує, це є, є. І це в нас от є, в нас є кафедра. І ми були перші. Ми були перші, можемо похвалитися навіть. Очолює цю кафедру мій шеф, знаний кардіолог, великий науковець, я сказав би, дуже відомий науковець, це Микола Іванович Швед, професор. Читається на другому курсі базовий принцип реанімації для наших студентів-другокурсників. От подібний рівень, те, що ми сьогодні тобто говоримо. Все це є. Давайте так. Відео подивимось. Ви а давайте. Давайте. Будь ласка. Хочу поінформувати вас про навчально-тренувальний манекен китайської фірми «Хонган Шанхай». Ну, в принципі, ми отримали його по лінії Міністерства охорони здоров'я декілька років тому. Надзвичайно дороговартісна установка, але надзвичайно потужний для здійснення відтворення реальних сценарію по навчально-тренувальному процесу з основ кваліфікованої серцево-легеневої реанімації. Можемо сказати, що таких манекенів є по всій Україні тільки 5, ще 4 міста, ті, які приймали Євро-2012. Основні характеристики – те, що він відтворює реально дихання, звуки кашлю, блювання. В ньому є штучна кров, в ньому є зіниці і пульсації, які реагують на успішну чи неуспішну реанімацію. Він дозволяє визначати понад 20 видів порушення діяльності серця на ЕКГ. В ньому є так звані штучні ліки, коли ми створюємо ситуаційні задачки. Відповідно, студент чи курсант чи лікар-інтерн може визначати діагноз по плівці, призначаючи ті лікування, лікарства, які адаптовані до нашої фармакопеї. І, скажімо, фінальним акордом цієї задачки буде покращення стану пацієнта, що буде відображено по диханню, і також не тільки по диханню, а навіть по вимірюванню артеріального тиску, тому що дозволяємо визначати тиск, і відповідно по змінах на ЕКГ. Або навпаки, стан погіршується аж до зупинки серця того чи іншого виду фібриляції, систолії тощо, де той самий студент чи знову ж таки курсант змушений проводити серцеву реанімацію відповідно до того чи іншого протоколу з медицини невідкладних станів. Роман Мар'ян, ще є два фото. Давайте ви прокоментуєте. Зразу ми подивимося цього приводу, так? Будь ласка, прошу. От. Так, ну це я спочатку за манекен два слова. Дійсно, я сказав, назвали його наші студенти Фелікс, він став знаменитим. От. Це чудовий, чудовий навчальний, тренувальний такий комплекс. Тепер фото. Значить, там є два фото. Це ж фото наша остання конференція. Тут половина наших людей, українців, а половина приїхали люди нас вчити з Америки. От по Так. Оце зліва така жіночка, це Мішель, от, яка нам проводила заняття, тільки теорія, практика. Ну, там справа, ще декілька американців. До чого я це все показав, це фото? Для того, щоб ми от зараз говоримо в цій студії, коли ми починали дискусію, нам було дуже приємно слухати, що те, що вони розказують, абсолютно вмієте. Ми вже знаємо, маємо. Може, трошки не вистачає апаратури. А це остання конференція, бачите, ми проводимо туди презентацію.
досвід викладання оцеї самої дисципліни для України. Ми були піонерами, ми вчимо. Зараз по нашим матеріалам готовляться навчально-методичні бази, тому що ми були першими і зараз доганяють на інші міста. Дуже це приємно, звичайно. Дуже звичайно приємно. Давайте до питань швидкої медичної допомоги. Яку апаратуру, який інструментарій, які медикаменти повинна мати і застосовувати бригада швидкої медичної допомоги для здійснення якісного проведення реанімаційних заходів хворим, які знаходяться поза зоною лікарні і перебувають в стані клінічної смерті? Ну, можна почати з відео, можна я прокоментую. Давайте, як скажете. Давайте. Зараз ми працюємо техніку проведення серцево-легеневої мозкової реанімації з інтубацією трахеї на нашому манекені. Для цього я запрошую лікаря Олександра та фельдшера Василя з кардіологічної бригади номер 11. Будь ласка, колеги. Ви маєте перед собою пацієнта, де є підозра на стан тиріччя. Ви не чуєте? Немає відповіді, не реагує. Раз, два, три, чотири, п'ять. 6, 7, 8. Немає дихання, немає пульсації, немає стравної судини. Так, на компресії 2 до 30 працюємо. 30. Так, 30 натискань, 2 вдування повітря до інтубації трахеї. Наступний етап – це буде інтубація трахеї. Оптимальний метод забезпечення прохідності дихальних шляхів та здійснення штучної вентиляції легень на цьому доспітальному етапі. Як бачите, інтубація відбувається дуже швидко, Олександр інтубував навіть без зупинки компресії під час проходження голосової зв'язки. Тобто буквально за 5 секунд він заінтубував. І, як бачите, знову ж два роздування. І в подальшому вже класичний сценарій, асинхронно цей апарат, тобто мішочок амбу, може бути задіяний на тлі проведення компресії грудного клітка. Прослуховується легень для того, щоб ми впевнилися, що дійсно трахея заінтубована, тобто трубка знаходиться в диханих шляхах. І далі працюють по тому чи іншому сценарію з використанням електрокардіограми для виконання відповідного протоколу медицинних відкладних станів, який називається раптова коронарна смерть. Маєте щось додати? Так, ось, в принципі, двома рядками скажу, що хочеться мати таке обладнання, як ми маємо зараз коло цього манекена. Бачите, там лежав дефібрилятор, який апарат, апарат для штучної вентиляції, відсмоктувач. Це те, що необхідне для повноцінної роботи готовності бригади в випадку, коли ми маємо, вони можуть мати потопіло в стані клінічної смерті. Без того обладнання, ну, просто нереально спасти ту людину. Нам телефонують. Доброго вечора. Ваше запитання, будь ласка. Добрий вечір. Добрий. Мене звати Коля. Дуже скажіть, будь ласка, ваше запитання, час іде. Скажіть, будь ласка, де можна пройти і навчитися надавати першу медичну допомогу? От простому там громадянину. Я знаю, що є такі курси в центрі здоров'я. Зверніться туди, бо, по-моєму, вулиця Гоголя, от я не пригадую, два чи... Біля політехнічного так, інституту. Так, там вам скажуть, будь ласка, там, і Товариство Червоного Хреста також займається такими питаннями. Звертайтесь, вас, будь ласка, звертайтеся. Вам дадуть. Студенти медичного університету щорічно проводять у наших школах, так, Роман Мар'янович, для учнів-вчителів марафони знань з основ надання першої медичної допомоги, де, зокрема, дуже велика увага приділяється виконанню простих прийомів серцево-легеневої реанімації. Як саме це проходить і чи заплановано це на цей навчальний рік? Ну, приємно, що ви знаєте про ці наші дії, Тетяна Іванівна. В принципі, Тернопіль – це таке велике село. Дійсно, ми десь 3 роки тому, наш гурток, який я веду на базі центру екстрадопомоги, у нас є приміщення, ми організували такі так звані марафони знань. Ми починали з школярів-старшокласників, потім залучили молодших класів. А потім, наскільки такий позитивний резонанс пішов по місті, до нас звернулися з міського управління освіти, сказали, що давайте вчити також вчителів. І от цей марафон знань вже
продовжується. Буквально три дні тому ми були в 20-й школі, перепрошую. І ми помаленьку знаходимо час після занять, їдемо, вчимо їх, беремо манекенчик маленький, вчимо от простим прийомом реанімації. А от тут фото, це 19-та школа, оцей хлопчик, бачите, навіть рукавички вдягнули. Коли він з нами позаймався, він сказав, що ви знаєте, я ще не визначався, яка в мене буде доля, ким я буду, але після вас я однозначно хочу піти в медичний університет. Отакий потішний хлопчина. Приємно. Так що цей марафон продовжується. Це дуже корисна справа, потрібна. Роман Мар'янович, майже 25 років професійного життя ви віддали анестезіологу, так? Тобто фаху, який найбільш тісно пов'язаний з хворими, потерпілими, які знаходяться в край важкому стані. Сьогодні доцент медичного університету Ляхович Роман Мар'янович ділиться своїм досвідом не тільки з студентами? Ділимося не тільки студентами. Нещодавно в нас відбулася така всеукраїнська конференція з участю двох кафедр. Організовувала наша кафедра і кафедра акушерства гінекології номер 2, де було декілька доповідей. І, зокрема, на основі цього манекена був створений так званий майстер-клас. Власне, по цій самій темі кваліфіковані методи реанімації. І позитив, тому що нас зараз запрошують інші лікувальні заклади. Буквально вчора я проводив майстер-клас, також після обіду запросив мене головний лікар психологічної лікарні Володимир Васильович Шкробот. Запросив всіх лікарів, старших сестер. І була жвава дискусія. Вони вчилися, ми їм показували. Тобто цей процес вже не зупинити. Інтерес до цього дуже великий. А досвіду вистачає, звичайно. Було б здоров'я. Дуже приємно. Давайте повернемось до проблем швидкої медичної допомоги. Згідно закону про екстрену медичну допомогу, швидка медична допомога України зазнає дуже великих організаційних змін, в основі яких в першу чергу підвищення якості надання госпітальної медичної допомоги, особливо тим, хто потребує кваліфікованих реанімаційних заходів. Чи долучаєтеся ви особисто до реалізації основних положень цього закону? Роман Мар'янович. Без сумніву, долучаємося ми і я особисто. Десь 4 роки тому, коли тільки мова йшла про те, щоб в Україні створити цей документ, наш ректор, він же ж голова обласної ради комісії охорони материнства і дитинства, скликав провідних науковців, спеціалістів цієї галузі, і ми розробили концепцію організації швидкої медичної допомоги не тільки Тернопільської області, але подали рекомендації в Київ. І нам дуже приємно, що декілька положень пішли, лягли в основу цього закону, який особисто писав Віктор Федорович Янукович. Ми долучаємося до того процесу тим, що читаємо лекції, проводимо конференції, навчання, курси для того, щоб підвищити рівень знань, наше завдання, в першу чергу, професійний рівень, підготовку. Які зрушення відбулися, буквально тезисно скажу, ми одні з перших прийняли ці документи, але одні з останніх в Україні створили цей центр допомоги. Ну, та ви знаєте, ті колізії з обласною радою, сесія, але зараз є, юридична складова сформована, велика робота проведена, скажу відверто, то адміністрацію цього закладу, в першу чергу, напевно, Михайлом Джусом, тому що створено 5 відділень швидкої допомоги в Тернополі, Бережани, Теребовля, Чотків, де є вже ці, де юри, ці люди вже працюють на місцях, вивільняється приміщення, є розуміння з районних адміністрацій. І оце навчання – це теж крок для того, щоб навчити водіїв. Тобто дії адміністрації конкретно спрямовано на те, щоб покращити, ви сказали правильно, якість і скоротити час доїзду. Буквально коло мого кабінету далеко формується зараз єдиний диспетчерський пункт. Має бути радіозв'язок, GPS-навігація. Це колосально дороговартісні речі, але таким чином ми наближимо ту машину до потерпілого. На рахунок доїзду ми маємо фотоплакат такий от. А я прокоментую. Це наш колега Олександр Ляшко, ото що він тобував, нашого манекена, ще десь років 5 тому придумав унікальний плакат за своїм змістом. Подивіться. Бачите, від початку зупинки кровопігу до зупинки, до 5 хвилин від зупинки до смерті. Бачите, задній вид показано машину. Пропусти. Ми зверталися колись. На так, дорогах. Абсолютно, ні, Тетяна Івановна. Ми колись говорили тут в компанії з Джусом, були, і був тут професор Гудима. Ми казали, можливо, не варто там якусь рекламу вивісити плакат. Можливо, якась людина задумається і дійсно уступить дорогу швидкі. Це дуже важливо, надзвичайно важливо. Приміщення вашої кафедри знаходиться на базі швидкої медичної допомоги, правда? Так. Правда? Гриппіна 11, так. Помічаєте зрушення діяльності цієї важливої ланки в системі охорони здоров'я чи ні? Так, я частково вже на це питання відповів про те, що які організаційні моменти. Вони частіше залучають нас до навчання. Недавно була конференція, всі медсестри, фельдшери з'їхали з області. Ми провели дві години по змістовних доповідях. По першій допомозі при, скажімо, там, отих самих реанімаційних заходах.
приходи, при травмах. От, курси в нас приходять дуже часто. Ми стараємося їм трошки навчити так, щоб вони не було якийсь формалізм, щоб дійсно він вчився на манекені, щоб він писав якісь тести, розвертувався до цієї задачки. Тобто цей процес неупинний. Інтерес колосальний зі сторони адміністрації, щоб покращити професійну підготовку лікарів, фельдшерів швидкої допомоги. Це дуже приємно, надзвичайно. На жаль, добігає кінця наша зустріч. Вона мені видалась дуже потрібною, надзвичайно потрібною. І для мене особисто, і для наших глядачів, і, думаю, для студентів ваших, і для учнів шкіл, і для батьків, і для тих самих водіїв. Роман Мар'янович, я вам надзвичайно вдячна, запрошую вас до нас знову. Але маєте кілька, трошечки часу, щоб звернутися до телеглядачів. Будь ласка. Ну, я можу сказати, оскільки тема у нас така інтригуюча, драматична, я думаю, цікава, якщо хтось нас слухав. Ну, що можна побажати? Звичайно, можна сказати такими шлюбовними словами, що чужа буда не буває чужої. Але я скажу так, шановні тернополяни, хто нас дивиться, якщо десь побачите ту людину, яка потребує допомоги, перед тим, як пройти мимо неї, не звернути на неї увагу, подумайте про те, що, не дай Боже, завтра це може бути ви, чи ваша мама, чи ваша донька. І, можливо, тоді цей інстинкт спрацює, допоможе ближньому, як самому собі, і чиє життя буде врятоване. Надзвичайно вдячна вам. Дякую. Спасибі, Тетяна. Успіхів вам і вашим співробітникам. Дякуємо. Шановні телеглядачі, я нагадую вам, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медіку». Сьогодні ми говорили про першу медичну допомогу потерпілому поза межами лікувального закладу. Якщо ви не встигли нам додзвонитися і маєте ще запитання до Романа Мар'яновича Ляховича, будь ласка, залишайте їх на нашому сайті. Я дякую вам за увагу до нашої програми, за телефонні дзвінки і, прощаючись, бажаю здоров'я фізичного і духовного. Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус».